Тими днями виповнилось 15 років з моменту, як владику, єпископа греко-католицької Мукачівської єпархії Мілана Шажіка висвятили у єпископи. Про життєвий та духовний шлях єпископа сьогодні ми поговоримо в програмі «Громадський контроль». Ну, владико Мілане, перш за все, вітаємо вас з ювілеєм. 15 років, як ви оціните цей відрізок часу? Так, 15 років в житті одної людини є досить довгий період, і на першому місці людина старіє. То відчуваю, але ясно, що змінився мій спосіб життя в тому значенні, що є інша відповідальність. Ну і то впливає в кожному випадку на те, що якби упали на мене зовсім нові обов'язки і зовсім інша відповідальність. Ну, мушу сказати, що не завжди відчуваю себе компетентним на багато проблем, яке є. Для того маю дорадників. Мабуть, мушу більше радитися, як то було раніше. Ну, і потім також було треба шукати взагалі собі місце, де жити. Я, як священник, мабуть, ніколи не мав з тим не зустрічався, тому що коли працював ще в Чехословаччині комуністичної, там держава не відібрала від церкви всі приміщення, були фари, було нормальне житло. Потім був на студіях в Риму, то само собою в колегії, де я проживав. Коли потім був в нунціатурі, там були такі, як кажуть, збої, що було треба в певному моменті шукати, тому що нунціатура переносилася. Ну, але потім працював в Перечині, ми достосували там будинок, якби міні-монастир. Ну, а коли став си єпископом, я не мав де жити. І це було таке, що не могли то зрозуміти. Мене ніхто не запитав, де я буду взагалі жити. Владика, мій попередник, владика Семеді, жив в одному з тих будинків, які були повернуті, один, який був повернутий церкві на Капітульній вулиці. І ззаду, спереді жив владика помічник Юрій Джуджар. Я залишився без житла. Жартовно казав, що маю до вибору або жити у вежі кафедрального собору, або за Кристі, або в крипті, тому що реально не було де. Ну, але був молодший на тих 15 років, якось легше то зносив, витримував. Ну, і ясно, що то все впливає. Відчуваємо сили, багато енергії їздити, деколи були тижні, що кожен день була де ж архієрейська служба Божа, тому що ну, люди хотіли, відкривалися нові парафії. І тому думаю, що не мав і коли думати над тим, що я змучений або щось мені не вистачає. Так що це було основно, що змінився такий ритм життя. То була велика зміна. З одного боку обов'язки, з другого боку і набагато більше було треба їздити. Так. А чи пригадаєте день, коли вас висвятили? Як це відбувалося? 6 січня, зараз, коли була 15-та річниця, поставив перед себе ту фотографію собору Святого Петра у Римі, де папа, зараз уже святий, Іван Павло II, положив на мою голову руку, тобто хіротонізував, ну ясно, за асистенції багатьох єпископів, було дуже багато, як і всі по черзі потім приходили і клали на нас руки, було нас висвячених 12. Єпископів, з того двоє візантійського обряду, сучасний архієпископ Пряшівський,
Владика Ян Бабіак, один єпископ халдейського обряду з Багдаду і 9 римокатолицьких. Собор Святого Петра у Римі сам по собі є найкрасивіший храм світу, думаю. З одного боку багато простоти, з другого боку величезна, величава красота, наповнені людьми, сотні священників, велика кількість єпіскопів. Але головне, що була така молитовна атмосфера, при найменшому я то так відчував і сам був такий загліблений в молитву. Пам'ятаю, супроводжували мене двоє діаконів, один, який є моїм секретаром. Дійсно, я вдячний Святішому Отцу, що він сходив туди, щоб їм був рукоположений якраз там у Римі. І властиво це було останнє його рукоположення, так оскільки знаю єпіскопів. Він був уже доста хворий через 2 роки і там 3 місяці помер. Так що це був такий дар згора, коли зараз над тим думаю, що така людина свята, як він передавав є мені наступництво апостолів і повноту священства, так що це є великий дар. Трохи про духовний та життєвий шлях владики Мілана Шашіка та як відгукується про нього його колеги-духовнослужителі пропоную переглянути у наступному сюжеті. Дозвольте сьогодні в такий особливий спосіб привітати вас із цим прекрасним ювілеєм, 15-літтям вашої хіротонії і побажати вам того найголовнішого, тих дарів Святого Духа, які ми так потребуємо в нашому душпастирському служінні. У цей день хочу до вас звернутися словами Господа нашого Ісуса Христа, котрі Він сказав через свого возлюбленого апостола і євангеліста Івана Богослова: «Не ви вибрали мене, а я вибрав вас». Тому у сьогоднішній день хочемо подякувати Господу Богу за те, що вибрав вас для архіпастиря нашої єпархії. З вашим приходом в нашій єпархії відкрилася нова ера, екологічна ера. Дякуємо вам за те, що ви підтримуєте нас в роботі по відповідальності за Боже творіння природу. Я як духовник спільноти матері в молитві і вся спільнота матері в молитві бажаю вам миру і благодаті, сили, здоров'я, а найголовніше – мудрості у вашому єпископському служінні. Праця з молоддю і молодь у церкві, то є не раз, і ви наголошували на тому, і ми тепер знаємо прекрасно, що то є майбутньої церкви. Тому теперішньої і майбутньої церкви вітає вас із тою вашою річницею і бажаємо вам, направду, щоб ви завжди були з молодим духом, молодим серцем, щоб були ще десь тим, який десь дає ті добрі підсказки, бо маєте той добрий досвід і як досвід праці з молоддю і праці в церкві, то просимо вас того десь такої і підсказок, і доброї батьківської поради, так аби та молодь, котра не лише тепер хоче привітати, вона продається молодь до нашої єпархії, долучається до того вітання, аби ви далі залишалися і молоді духом, молоді ідеями і таким живчиком. Надзвичайно цінуємо і дякуємо Богу і вам за це служіння. Також дякуємо за ті роки, які ви провели тут, будучи настоятелем дому отців місіонерів Святого Вікентія де Поль у Перечині і будучи настоятелем за побудовані церкви, за ревне, дуже глибоке, щире душпастирство,
Мир Господній ширився від ваших слів. І вся семінарія вітаємо вас з 15-річчям. І нехай Господь дійсно дає вам многоє і благоє літа. Контроль, і сьогодні ми розмовляємо з єпископом греко-католицької Мукачівської єпархії Міланом Шашіком. Великого, розкажіть трохи про своє життя. Як і коли ви вирішили присвятити себе служінню Богу? Так, я не можу і так сказати, що я вирішив, тому що ми говоримо, що священство є покликання. І тут йдеться про те, щоб чути голос Господній. Я виростав в соціалістичному неї Чехословаччині, але при тому в сім'ї глибоко віруючих християн-католиків, якими мої батьки були. Я часто то говорю, що для мене ходити до церкви – це було так, як дихати, як пити воду. Просто то, що належить до життя, я не можу собі інакше життя уявити. Але з другого боку, дивлячись вже на своє дитинство, я відчував такий потяг внутрішній до того, щоб бути священником. Ну і також там теж що було то, щоб бути в монастирі. Ну, бути священником було дуже трудно, бути монахом було ще трудніше, тому що в соціалістичної Чехословаччії місця для монастирів не було. В 50-му році всі католицькі монастирі були ліквідовані, і греко-католицькі, і римо-католицькі. Монахів звозили до концлагерів, перевозили, засуджували на роботи, брали. Офіційно була якби свобода, але монастирі і для сестер монахів фактично не існували в тому класичному розумінні. Хоча сестри були дуже стійкими і не дали себе змусити відкласти монаший одяг, чи вони працювали в фабриках, чи на колхозах, вони завжди ходили в монашому одязі. Я, як дитина, то не могла так спахнути, видіти, лебо старалися їх усунути на таке місце, де б їх чим менше люди виділи, то їхнє служіння. І видів, що це лише Господь може давати таку силу. Так що воно так дозрівало, то покликання. Ну і також я завдячую Господеві, що мав і в середній школі дуже багато друзів, які були віруючими. То був період так званої Пражської Яри, тобто період Дубчека, відчувала се така більш свобода, хоча прийшла окупація братніми арміями соціалістичного обозу і Радянського Союзу, але не вдалося все задусити. І так ми дуже багато дискутували, студенти тодішнього часу, то вже буде помалі 50 років тому. А як змінилося життя греко-католицької єпархії? Що зроблено за ці роки? Коли було почати служити, я ту ситуацію, яка тут була, знав доста, можу казати, тому що працював на нунціатурі, приїжджав ту і з нунціом, і він мене посилав, так що... Але коли прийшлося служити, зрозумів, що не все знав до деталів, або не так, як я собі уявляв. І, ну, тяжко мені порівнювати. Мушу сказати, що Богу дякувати за ці останні роки, або вже після того 23-го, вдалося консолідувати в деяких місцях ситуації, зняти ту напругу. Було дуже багато наших громад на вулиці, які молилися на морозі. І, ну, Бог
нам допоміг побудувати нові церкви, капліці, або просто зайти в парафіальний будинок. Но маємо ще зараз одну ситуацію, де люди моляться на дворі, то є дуже складно. Хоча зараз, наприклад, зима не є така дуже велика, але завжди, коли пригадую собі молитву на морозі на Різдво, в Великих Лазах чи в Бенедиківцях, жалко мені тих людей, коли подивлюся на ті фотографії, добре, я йшов там на свято, а вони скільки років молилися. Зараз строїться вже церква і у Великих Лазах, люди мають дольну підвальну якби частину, де вже моляться, не мусять стояти на морозі. No. Не є то легко. І лише Господь знає, скільки вистраждали ті люди в Підпілі, скільки вистраждали ті священники там на Сибірі, в Гулагах, і скільки вистраждали після 90-го року, молячи се знову на вулицях. Так що то Господь знає, я надіюся, що Він прийме ці жертви, простить винникам і помилує тих, які згубили своє здоров'я. То є так багато того, що ми не знаємо. Так що дякую Господеві, що ситуація стала більш спокійною. І бажаю, щоб люди використовували цю можливість зараз, яку мають. Ну, ми зустрічаємо на даний момент дуже багато того, що люди виїжджають за кордон, за роботою, або емігрують цілі родини. Так що багато парафій постраждало через цю міграцію. Побачимо, як воно буде. А яка робота проводиться з вірянами? Богу дякувати, багато різних ініціатив. Деколи хотіло б, щоб було більше, але всьому треба вчитися. І наші священники учаться не лише в семінарії, але потім і життя, певний досвід, то, що робиться, є, як кажете, різні літні табори, зустрічі, зими, паломництва. Це все має ціль, щоб молодь відчувала себе добре у церкві. Щоб зрозуміти, що для кожного є там місце. Поки що, коли старшим людям достатньо прийти на богослужіння і, наприклад, поспілкуватися з знайомими перед церквою, молоді є потрібно більше. Молоді, оскільки вони є в стані формації, є потрібно допомогти відкривати красу Євангелія, красу церкви, відкривати те, що Ісус нам говорить, що зараз також Він є актуальний. І тому цінюю я особисто то, що роблять священники, які ведуть різні зустрічі з молоддю, дискусії, реколекції, де допомагають молодим відкриватися, щоб вони ділилися теж своїм досвідом перед ровесниками, тому що це є важливо. Воно має велике значення. Є потрібна також соціальна праця, не все вдається. Я мушу з жалом говорити, що є багато людей, які дивляться на церкву, як на якусь комерційну структуру. Церква – це не насамперед структура, церква є спільнота і має бути спільнотою віри. Був період, коли дійсно за різними історичними обставинами огляду на подарунки, чи то було королів, царів і інших людей багатих, церква мала певне майно, якого була позбавлена з 45-го до 49-го року. Воно в певному значенні, як тож сказав, що визволило церкву, але з другого боку ми знаємо, що церква проводила і тоді дуже багато соціального служіння, були школи і воно було одне з одним зв'язане і забезпечено. Коли на селі була церковна школа, учитель, який був
часто пів цього учителем, то співав в церкві, учив дітей, він мав дуже поля, які належали парафії, які були для того, щоб він могов, мав з чого жити. Так що, крім тієї якоїсь зарплати, ну, була то система, яка допомагала і священникам, що мали з чого жити, було з чого утримувати церкву. Зараз, коли нічого не повернулося, коли була одна дискусія на інтернеті, що церква хоче, не знаю, що зробити, щоб винеслася кафедра ядерної фізики з подвір'я резиденції і який злочин хоче скоїти. І ніде не згадували, мене то дуже здивувало, що ніхто не згадував, що єпархія постійно робить пропозицію, щоб перенести кафедру ядерної фізики на шахту, де в кар'єрі є кращі ускорителі, як це. Якщо йдеться про дослідження, науку і так далі, там можна робити спокійно, тобто спокійніше, так би сказав, тому що це є учреждення, яке не має місце в центрі города, хоча вони постійно говорять, що воно є безпечним. Ну, воно має вже свої роки, воно оджилося, має понад 50 років, якщо не помиляюся. А будинок є дуже, ну, не в файному стані. Так що були коментарі дуже злосливі людей, які завжди користають можливість, що можуть наплюти на церкву, і на єпископа, і на церковнослужителів. Ну і пише там з такою злобою, що церква ще хоче, вже її повернули 10 разів більше, ніж церква мала перед комунізмом. Ну, якщо б йшлося про повернення, ну, не могли повернути 10 разів більше, могли лише повернути, якби було то, що вона мала, ні? Так розумієте, або передали 10 разів більше, то вже би. Але розумієте, я так дивлюся, і що? Ну, повернули нам 30% наших церков, 70% не повернули. Повернули нам 30% парафіальних будинків, 70% не повернули. По Капітульній вулиці всі будинки були церковні, повернули лише один будинок. Кафедральний собор, ну і зараз резиденцію. В жахливому стані, що було треба прикласти дуже багато зусилля, щоб воно стало взагалі місцем, де можна жити, і щоб воно було місцем для катехізації тих дітей, тому що не маємо інших приміщень. Ну, влітку можна, деколи знаю священники, коли роблять науку подружні, тим нареченим перед подружжям, вони роблять їх палісадніку долі на дворі, приємно. Але більшу пору року того не можу робити. Ну і тому є потрібні приміщення нормальні для житла. Ну і є запитання, з чого церква може робити благодійність. Ні? Добре, зробимо збір пожертвувань на Caritas. Скільки наш народ може жертвувати? Так? Нам бракує щось, якісь джерела, доходи, з якими могли б ми працювати. Не буду зараз конкретно говорити, в якому містечку було відкрито один наш такий центр для людей похилого віку. І після відкриття, так було освячення, після відкриття, голова селищної ради мені говорить, ну, на жаль, ми вам помогти нічого не можемо, тому що церква відокремлена від держави. І я мушу казати, пане, та ви говорите так, як Ленін зробив. Ви нічого іншого, стільки років маємо незалежну державу, ми сме се не визволили від комунізму. Як може бути церква відокремлена від держави, коли церква то є люди? Яких людей ви відокремлюєте від держави? Якщо церква хоче робити соціальне діло, так тут має бути співпраця. І в наших громадах, в тому, чи містах, чи селах, є певні кошти на соціальну діяльність. І коли є можливо дійсно цілоспрямовано то використати, і щоб воно дійшло до тих людей, до яких може дойти, ми маємо спільно думати. Так є в цивілізованому світі. І я тоді завжди мусю собі усвідомити, Господи, як тяжко працювати з людьми, як тяжко визволитися з комунізму. Він сидить в людях, він є, та деформація, яка пройшла народом, та є так страшенна, що бракує такої свободи духа, щоб людина запитала, що можемо зробити? Ну, дайме разом сили, щоб ми для того нашого народу, для тих старих людей, які є самітні, і так далі. Воно є дуже складно.
Так що, знаєте, це коли так, як ви кажете, руки опадають, але потім собі знову кажу, але треба пробувати, треба знову починати, не можна падати духом. Може щось зміниться, може люди зрозуміють, може дійде, що ми можемо дійсно працювати разом, люди різних конфесій, що можемо робити добро. Більшості є ми християні, називаємося християнами, ну, якими ми є. Папа Франциск часто молиться за мир в Україні. Війна змінила багато чого. А як змінилося суспільство і люди? Знаєте, війна є страшенне зло. Війна ніколи добро не приносить. Не лише те, що руйнуються матеріальні, ці, ну, матеріальні справи, будинки і так далі, але насамперед руйнуються моральні цінності. І багато людей, на жаль, в таких ситуаціях дають перемогти себе злом. І мені дуже жалко то, що відбувається на сході України, тому що я мав можливість, коли працював в нунціатурі, відвідувати наші східні регіони, ten sam Donetsk, widziałem, że tam żyją ludzie, jaki starali się, zostrzegałem tam bardzo naszych wierników. I kiedy dziwisz się na te kadry ruinacji, kiedy znajmo, że skilki zaginęło, skażemy, że chłopcy czy człowieki lisze z naszej małej oblasti Zakarpatia. Скільки людей страждає наслідком того? Дружини, батьки, діти. Це є щось жахливо. Воно позначило дуже багато людей. Морально, психічно. Ясно, церква моліться, молимося. Шукаємо можливість допомагати. Це міг би сказати наш директор Карітаса, скільки Карітас прикладається завдяки допомоги, яку отримуємо. То, що допомагаємо систематично сім'ям постраждалих, без огляду на те, які вони конфесії, тим, які дійсно страждають, це є завдяки допомоги, яку отримуємо і від інших країн. І я вдячний Господу Богу, що є люди, які хочуть нам допомогти. Була велика допомога, яку зробив Святіший Отець, коли оголосив збір коштів по всій Європі, папа в Україні. Воно так пройшло не дуже замітно, що та допомога прийшла, і вона була цілеспрямована там на сході тим, які страждають, і по одному, і по другому боці. І ясно, що папа то не робив для того, щоб говорилося, не знаю де, про те, що він допомагає, але я радий, що та допомога була. Богу дякувати. Так що хотіло бися, щоб війни не було. За то молимося, за то говорили ми 1 січня на Новий рік, коли є Світовий день молитви за мир. Уже 51 раз, як папа тодішній Павло VI оголосив 1 січня днем молитв за мир. І завжди папа видає спеціальне послання з якоюсь темою, де заохочує людей до того, щоб ми будували мир, починаючи від людських сердець, звертається до політиків, до тих, які реально, але при найменшому вдавають, що мають владу в руках, щоб зробити все для того, щоб примирити конфлікти, щоб їх розв'язати. Є ситуації, де прямо Святий Престол, який не володіє жодним військом, увійшов до діалогу і допоміг договорити примирення по закінченню війни. Так що це є моє побажання, яке повторюю. Господи Боже, дай нам міру. Дай розум тим людям, які не хочуть міру, щоб зрозуміли, що то, що вони, хто ж наживається на війні,
тому не принесе ні щастя, ні радості. Чи ж, владико, щиро дякуємо вам за приємну розмову. Дай вам Бог здоров'я та терпіння працювати ще багато десятків років на благо єпархії. Ну, а глядачам М-студіо дякуємо за увагу. Залишайтесь на нашому телеканалі.